对。І сьогодні погода теж спробує. Тим не менш, ви всі приїхали, ви всі готувалися, всі старались. Тут у нас команда Кропивницького і Кіровоградської області, Харкова і Харківської області, Києва, Київської області і Житомирщини. Ми дуже раді вас вітати в Києві і дуже раді тому, що наше мистецтво, мистецтво кунг-фу розвивається такими чудовими темпами. Могу ж розказати, що в цьому році виповнюється, за датою вже виповнилось, 30 років Федерації ушу кунг-фу Дзюдо України, а 10 років Федерації кунг-фу України виповнюється наприкінці року. Але ми вирішили цілий рік про це розказувати, цілий рік святкувати цю чудову подію. І також хочемо вам сказати, що ви можете читати історію наших федерацій на нашому сайті kungfu.org.ua. А зараз я передаю слово представнику Європейської федерації, майстру кунг-фу, майстру спорту міжнародного класу, заслуженому тренеру України, багаторазовому чемпіону світу. Доброго дня! 30-річчя нашої організації – це дуже довгий строк, це велика історія. Наша школа «Центр воїнських мистецтв «Форма» також був заснований у 1988 році. Відчуваєте? 1988 рік. Це дуже і дуже давно. За цей рік ми пройшли дуже цікавий шлях. Хочу сказати, що ми неодноразово були і чемпіонами Європи, і вигравали Кубки Європи. А також ми є призерами чемпіонатів світу і чемпіонатів Європи. В нашому клубі ми виховали заслуженого майстра спорту в Україні, 8 майстрів спорту міжнародного класу і більше 30 майстрів спорту в Україні. Це дуже і дуже великі здобутки. Хочу вам сказати, що в цьому році ми будемо приймати участь у квітні у відкритому чемпіонаті Європи у Вірменії, в Єревані. А також у жовтні місяці збірна команда України виїздить у Тайвань, Тайпей, де буде приймати участь у 5-му чемпіонаті світу з Таолу, Тайчань та Туйшу. Тобто ці змагання, це останні змагання перед чемпіонатом Європи для збірної команди України. Отож, я хочу всіх привітати, сказати вам, перш за все, щирі слова з тим, що ви виступили дуже добре і показали свій найкращий рівень сьогодні. І в нас ще є півтора місяці до підготовки до участі в чемпіонаті Європи. Тобто, вітаю вас! Мені передали мікрофон, і я знову хочу сказати, що ми продовжимо наше відкриття. Вільняння на праву руку. Наші ворожинки, як
Чемпіонат України з конкурсу відкрито. Як Україна отримала свій герб. Я думаю, в школі або в сім'ї вам про це розказували. Сьогодні дуже визначна подія – вас чемпіонат України. Це вже буде у нас 11-й, так, чемпіонат України? Так. 11-й. Чи 10-й? Як ви вважаєте? 10-й чи 11-й? Як федерація? А ви порахували з 8-го, з 2008-го, як відкрили, до тепер. Та це 10-й чи 9-й? Добре, по пальцях порахували? Ну добре, всі перейдуть чемпіонат у вас. І всі переможці і в той шоу, і в тому повинні будуть підійти потім до мене сьогодні. Можна не зараз, але коли це змагання закінчиться, або ж до Тетяни Павлівни, до Миколи Анатолійовича, і отримати у подарунок юбілейний календар нашої федерації. Вітаю вас! Готуємось до розділу таулу. Парад, кропом, рушимо.